Так, доброго дня. Сьогодні хочемо розповісти, як складати КРН. Що він складається. Роман нам допоможе. Так, у нас 500-літровий КРН. Рамка тут нема зварювальних якихось елементів. Тут нема, тут все збірне на болтах. Ось так вона збирається. Тут болти. Знизу болти, тут болти. Що вона складається? Ну, понятно, що рамка. Рамку можна, до речі, переставляти на сівалки якісь і так далі. Що збірна конструкція, переваги її. У нас бочка 500 літрів. Кришка з сіткою. Забір. Так. Заправка двохдюймова з краном. Фільтр грубої очистки. Насос 20 літрів за хвилину, 190 літрів. В даному випадку автоматична система. Тут витратомір, секційний клапан і ротаметри. Так, після ротаметрів у нас, Роман, показуй, що йде в нас після ротаметрів. Після ротаметрів у нас є відсікачі. Так, вони йдуть відсікачі з кріпленням, з кронштейнами. То відразу щоб... на секцію можна прикріпити максимально низько. Так. У самому відсікачу стоїть дозуюча шайба. Обов'язково шайба ставиться таким носиком доверху, щоб створювався тиск. Є кронштейн під кінцевик. Так, і по механічній системі внесення. Тобто у нас, коли механічна система, це ми вручну регулюємо обертами електронасоса. Розкажи, як все збирається, будь ласка, покажи, щоб так, приблизно. Система у нас складається. Регулятор, блок, блок реле, кінцевий вимикач і інші провода. Значить, підключення. Регулятор у нас встановлюється в кабіні. Взяти живлення, у нас є такий кабель з клемами, ми підключаємо на акумулятор 12 вольт і сюди ми по наклейці дивимося живлення насосів, відповідність фішок, підключаємо. Так, живлення у нас є. Далі нам потрібно вийти з кабіни, тобто щоб вийти з кабіни у нас є кабель-подовжувач з однаковими фішками, вставляється другий порт регулятора. Значить, ми вийшли з кабіни. Довжина по скільки метрів? По 6 метрів. По 6 метрів. Кожного. Так, ми вийшли з кабіни даним подовжувачем. Тепер нам підключити треба блок реле. То цей подовжувач підключається блок реле в центральний вхід, який у нас є один. Так. Блок реле. Далі тут так само наклейка насос 1, це вже підключається відразу до насоса. Ця фішка. Ця фішка вже підключається у нас сам кінцевий вимикач. Кінцевий вимикач закріплюється в зручному місці. На навісті десь зазвичай. При підйомі опусканні вимикає насос, щоб ми тут не вимикали, тобто тут ми вимкнули один раз і все, і в нас вимикається вже потім в автоматі. Ще раз по форсунках. Форсунка в нас виходить, тут є стрілочка напрямку, тобто з ротаметра йде на форсунку. Форсунку розміщуємо максимально близько до робочого органу. Тоді в нас мінімальна кількість рідини виливається з шлангів. Тобто скільки шланга в цьому місці в нас, скільки шланга залишається, то з нього буде виливатися. Відсюди вже не буде литися. Ну і шайби тут дозуючі різні. Все, дякуємо. По автоматичній системі у нас електродвигуном керує PWM-блок.
Тобто він цим керує, цим. В нього є, зчитує кількість рідини, секційний клапан і керує. Скільки треба на комп'ютері вибрали, там 20 літрів, буде 20 літрів виливати, незалежно від швидкості. Так, отакі збірки в нас керенів. Все, махай підписникам привіт. Автомайки.